Іншу рідкісну операцію на серці провели в Черкасах. Її місцеві медики, на відміну від київських, робили на відкритому серці. Але складність була в тому, що пацієнтові більше, ніж 90 років. У такому поважному віці лікарі зазвичай не ризикують класти хворих на операційний стіл. Чому в цьому випадку ухвалили інше рішення, знає Станіслав Кохарчук. Сьогодні ви йдете додому. Це нормально. Тепер мусите дожити до 100 років, а потім скільки захочете. Ці слова лікаря Борис Грицевський сприймає як чергову перемогу. У свої майже 92 роки колишній військовий льотчик каже, ще й молодим фору може дати. Тільки серце підвело. До кардіологічного центру пенсіонера привезли в передінфарктному стані. І медики одразу ухвалили рішення – оперувати пацієнта. Звісно, я боявся. Да. Ну, підтримки людьми на цій фору. Саме головне була підтримка. Пані Людмила вже 10 років як головна підтримка чоловіка. Із дня одруження пенсіонери не розлучалися ні на день. Поки тривала операція, Людмила Степанівна чекала на чоловіка 4 години. Ще стільки ж, коли він вийде з наркозу. Хоча зазвичай через великі ризики шунтування серця таким пацієнтам медики не наважуються робити. Так у вас? Нормально. Отак оставить поки? В унікальній операції участь брала ціла команда лікарів. Пенсіонер став найстаршим прооперованим в історії Черкаського кардіологічного центру. Від згадки про це анестезіолога Вадима Галінського й досі кидає в холодний піт. Адже будь-яка невиважена дія могла коштувати життя. А ми завжди тремтять, навіть на молодих. Я в той момент чергував, і я з ним займався до самого ранку. Він прокипався на мене. Ну, в принципі, це було в межах норми. За плечима кардіолога Олега Журби вже понад 1000 подібних операцій. Та ця, каже лікар, була дійсно унікальною. На відкритому серці пенсіонерові потрібно було пересадити кілька майже мікроскопічних судин та артерію, щоб забезпечити безперебійний кровотік. Кров тече не по цим судинам, які є. Не по цим судинам, воно не може протекти сюди. А по новим обхідним шляхам. І скільки потрібно таких обхідних шляхів, стільки їх і створюється. Тому що маємо знати, що у пацієнта є ризик інфаркту, а кожен інфаркт – це лотерея з невідомим кінцем. На 10-й день після операції Борис Грицевський ходить палатою і готується до виписки. Що робитиме вдома, чоловік уже знає. Чим будемо займатися вдома в першу чергу? Що? Рибалка. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.